пункт щеплення відкрився в Київському соборі Воскресіння Христового. 7 листопада цього року відкрився пункт масової вакцинації у Київському соборі Воскресіння Христового за сприяння Міністерства охорони здоров'я України. Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав Шевчук, один із перших серед духовних лідерів, вакцинувався від COVID-19 та закликав усіх вірян захистити своє життя і зробити щеплення. Центри вакцинації відкривають у церквах різних конфесій, мечетях, синагогах, буддистських храмах у всьому світі. Вибір таких локацій допомагає популяризувати вакцинацію та надати доступ до неї якомога більшому колу людей. Католицька агенція виграла судовий процес у перуанської неурядової проабортної організації. Справу було порушено після того, як католицька організація 23 липня 2015 року опублікувала матеріал про те, що міжнародний абортивний гігант виділив понад 3 мільйони доларів на підтримку неурядових організацій у Перу для пропаганди легалізації переривання вагітності в цій країні. В першій інстанції католицькі журналісти програли внаслідок, як вони зазначили, слабко обґрунтованому рішенню суду. Але в другій інстанції суд відкинув усі звинувачення, виказуючи при цьому глибоку повагу до свободи слова та обов'язку інформувати, який лежить на ЗМІ. Ватикан призначив дату канонізації апостола Туарегів Шарля де Фуко. 9 листопада цього року Ватикан оголосив, що канонізація блаженного Шарля де Фуко відбудеться в Римі 15 травня 2022 року. Отець Фуко вивчав звичаї та традиції туарегів, писав праці, присвячені їхній культурі та поезії, а також уклав словник мови туарегів, опублікований вже після його смерті. Разом із Шарлем папа канонізує також мирянина з Індії, який прийняв мученицьку смерть за перехід з індуїзму до католицької віри. Крім нього будуть проголошені святими дві монахині – блаженна Марія Франческа від Ісуса, засновниця сестер тертіарок ордену капуцинів, і блаженна Марія Домініка Мантовані, перша генеральна настоятелька маленьких сестер від святого сімейства. До грона святих також долучаться блаженні священики, засновники релігійних конгрегацій та інститутів богопосвяченого життя.